Чернівецькі перевізники вимагають підвищення ціни на проїзд в маршрутках. Підприємці поставили ультиматум міській владі – вирішити питання за один день, інакше з 31 травня вони зупинять транспорт. Як відбувалися перемовини та до чого дійшли – дивіться далі в сюжеті. Десятки обурених перевізників прийшли під міську раду. За їхніми словами, вони вже декілька місяців подають документи про пасажиропотік, але їх повертають за формальними приводами. Прийміть, будь ласка, документи, розгляньте їх в департаменті житлово-комунального господарства, в департаменті економіки і в фінансовому управлінні. Дайте заключення і дайте регуляторний акт на підняття тарифу. За словами Миколи Альботи, перевізники вивчали пасажиропотік на трьох найвигідніших маршрутах з листопада по березень і вирахували ціну. Вартість проїзду 4 гривні ми сьогодні більше не вимагаємо. За словами перевізників, ціна 3 гривні їх не влаштовує. І через такий тариф вони працюють собі у збиток. А якщо ситуацію не вирішать до 31 травня, то вийдуть на страйк. У свою чергу, Олексій Каспрук розповів, що майже всі підприємці 2015 рік закінчили з прибутком і без заборгованостей із зарплатою. Вони ж місяць не везуть жодного пільговика. Це означає, що у них збільшилась кількість пасажирів платоспроможних. Тому тут такі грайки по цей. Ну, ще раз, я відчуваю підтримку і членів виконавчого комітету. На шантаж ми не з терористами перемовин вести не будемо. Після декількогодинного обговорення з перевізниками влада погодилася, що тариф можна підвищити, але за певних умов. Ми хочемо, щоб всі маршрути були оснащені GPS-навігацією з публічним доступом до неї. Ми говоримо про ущільнення мережі, там, де йде накладання маршрутів, і ви показали, дехто з вас показав менше 50% завантаження на цих маршрутах. У свою чергу депутати кажуть, що спочатку повинно бути врегульоване питання про перевезення пільгових категорій громадян. Інакше підтримки влади не буде. Ми бачимо, що перевізники далі спілкуються з нами мовою ультиматуму, вимагають підвищення цін на проїзд, при тому не надавши міській раді економічно обґрунтовані розрахунки на проїзд. Наша позиція незмінна. Ми в першу чергу маємо подбати за тих громадян, які не мають змоги оплатити проїзд в маршрутці. Ми вирішили цікавитись думкою чернівчан щодо можливого підняття тарифу на проїзд до 4 гривень. Напевно, це трішки забагато, тому що люди, які кожного дня їдуть, то їм буде невигідно. Це не набагато, але все рівно. Це не дуже добре, але може це на краще, а може це не дуже на краще. Поглянемо. У разі підвищення тарифу влада вимагає у перевізників зробити проїзд у маршрутках комфортнішим і оновлювати щороку до 10% автомобілів. А чернівчани розповіли, що їм не подобається у громадському транспорті. Зараз дуже жарко і дуже багато людей в маршрутці. І люди буквально вилізають один на одного, і дуже незручно їхати, штовханина постійно. Щоб вчасно по маршруту їздили, от по графіку, бо буває, що довго немає маршрутки, щоб чисто було. Діти згоди щодо тарифу у владі і підприємцям остаточно не вдалося. Втім, депутати повідомили, якщо перевізники вийдуть на страйк вранці 31 травня, то народні обранці будуть вживати заходи, аби ці підприємці більше не обслуговували чернівчан. Олександр Докін, Максим Демко, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.